Бажаю здоров'я, мої шановні пані та панове, вся Україна є світа, і це святковий Міледі ТІВІ ШОП. В мене для вас дуже приємні новини. Що в мене тут? Хто з нами давно, той знає, що ось ця така чарівна коробочка означає, що в нас розіграш. В нас розіграш різдвяного боксу до різдвяних свят, до цього такого магічного часу, тоді, коли ми наряджаємо ялинку, коли ми робимо подарунки, коли ми мріємо, коли ми натхнені цією атмосферою і загадуємо наше єдине бажання на всіх і кожен своє, нам хочеться також долучитися до вашого святкування і зробити вам ось такий розкішний подарунок на різдвяні свята. Вам для цього не треба багато. Це буде чистий подарунок від нас лише за виконання деяких дуже легких, простих умов. Щоб отримати цей пакуночок, я покажу, що там. Вам треба обов'язково підписатися на YouTube-канал Міледі ТІВІ ШОП. Заходите на сайт YouTube, якщо ви з комп'ютера або зі свого там смартфону, і пишете будь-якою клавіатурою в рядочку пошуку «Міледі ТІВІ ШОП» саме на сайті YouTube. Або в додатку, якщо у вас є. І там ви побачите наше ось таке віконечко, ось таких наших корпоративних кольорах. Обов'язково підпишіться і знайдіть ось це відео, якраз де я зараз говорю, під цим відео поставте нам вподобайку і напишіть коментар. Нехай це буде або рецепт вашого святкового столу. Можливо, ви щось таке особливе готуєте на Різдво. Або побажання нашим військовим. Або побажання нам, я не знаю, або собі просто напишіть щось приємне, що ви варта людина, що ви класна, що ви просто знаєте побажання собі. Це також дуже класна практика бажати чогось собі. І прекрасно, і це треба робити. А натомість ми для вас зробимо подарунок, оберемо із всіх, ви також будете це бачити. Ми запишемо окремий ефір, там, де будемо обирати серед всіх людей, котрі приймають участь, будемо обирати переможця. Тому я вам бажаю успіху і давайте подивимось все ж таки, що там такого цікавого за дуже прості умови на нашому YouTube-каналі. По-перше, ми оцінили це пакування, це дуже гарно, ось така красива креативна коробка. Такий циліндр. Що ми маємо в циліндрі? Вау! Яку розкішну півонію. Це свічка. Подивіться, яка красива півонія. Це така свічка ручної роботи. Дуже-дуже гарна. Далі в нас є, давай ось це достану, ці буси. Це декоративні буси для декору вашої оселі, або ялинки, або віночка. До речі, мені дуже подобається історія з віночками такими різдвяними. Їх можна і на стіл поставити, такий великий зробити всередину свічки, можна на двері повішати. Ось такі буси. Далі в нас ось така дуже красива до вашого столу керамічна кружка. Подивіться, яка вона красива. Подивіться, вау, Саша, давай покажемо. Ось таким розкішним, бачите, таким лісним мешканцем. І тут зірочка є, дуже красива ручної роботи кружка. І це ще не все, друзі, і це ще не все. Далі я вам хочу показати те, що мені особливо дуже подобається, що сховано за моїм ангелочком. Купа рушників, подивіться, ціла купа дуже класних мікрофібрових рушників. Давайте я вам навіть достану. Ось цей весь, все пакування буде вам, цих рушників, гора. Дуже класні мікрофіброві рушники, подивіться, які красиві, з петельками, бачите, ось таких от різних кольорів дістануться вам. Дуже-дуже красиво, ціле пакування рушників, і це ще не все. Давайте іще я вам покажу, що іще в нашому подарунковому наборі. Ну і те, що я також дуже люблю, прикраса для вашого столу, подивіться,
Подивіться, які красиві. Це керамічні, керамічний посуд, це така, можна сказати, менажниця, підставка, це тарілки, такі маленькі блюдечки, так? Або для ваших десертів, або для оливок маслин, для сирочка поставили там зі шпажками, для маленьких якихось канапешек. Ось такі дуже красиві набор, бачите, такого Merry Christmas, різдвяний набор. І, друзі, ось такий бокс у нас буде, і ще раз хочу нагадати умови, що вам треба зробити. Ваший YouTube, так, тобто ваша сторіночка в цьому YouTube має бути відкрита. Якщо ви там не дуже розумієтесь, попросіть когось там, хто розуміється, обов'язково приймайте участь, бо подивіться, який класний набор. Підписатися на наш YouTube канал Мі Леді Тіві Шоп, саме на YouTube канал. Під цим відео, ось під цим, де я говорю зараз, поставити вподобайку і написати будь-який коментар. В коментарі може бути або привітання, або побажання, або, можливо, рецепт. Ну, напишіть мені, до речі, рецепт вашого улюбленого різдвяного на столі якогось там особливого такого чарівного моменту. Що ви любите? Хтось там пече випічку, хтось пече оці різдвяні такі кекси, хтось робить стандартні і всім вони улюблені салати олів'є та шуба. Ми від них не відмовляємось, бо це смачно. Хто що? Там мама в мене готувала картоплю в горшечках. І це такий класний настрій, дійсно святковий. І ми хочемо в цей настрій додати і вам свою любов, щоб ви відчули нашу любов. Це для вас буде за дуже простих умов. Весь бокс буде лише ваш. Комусь один він дістанеться, ви можете його роздарити, не знаю, зробіть з ним що хочете. Вже на ваш розсуд. Але ось так відчуєте нашу любов. Тому я вам бажаю успіхів, виконуйте всі наші умови і нехай ваше бажання обов'язково здійсниться. І всім до зустрічі, па-па! Bye.